Майже 6,5 тисяч мешканців Уманського району об'єдналися в окрему громаду. 26 депутатів Ладижинки, Текучої, Городниці, Колодистого, Рижавки, Затишку та Малого Затишку 3 січня провели першу сесію Ладижинської сільської ради об'єднаної територіальної громади. Після урочистого виконання державного гімну обранці проголосували за два важливих доленосних питання – початок повноважень депутатів та сільського голови Ладижинської ОТГ. В першу чергу хочу привітати вас із тим, що ви стали першими депутатами нашої об'єднаної територіальної громади. Побажати вам здоров'я, побажати вам натхнення в роботі, в сім'ях, в родинах, щоб все було добре. Але ж перед нами дуже відповідальна місія. Фактично створити цю громаду, створити всі її підрозділи і зробити її дієвою, гарною, щоб вона динамічно розвивалася. Тому всім нам успіху, я вас вітаю. Я, Соколенко Сергій Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Сьогодні народилася іще одна об'єднана територіальна громада в Уманському районі і взагалі в державі. Ми бачимо, що з кожним днем в нашій державі збільшується кількість громад. Ми бачимо, що реформа децентралізації, яку ініціював президент Петро Олексійович Порошенко, вона є зараз в дії і вона є саме ефективною. І приємно, що на Уманщині у 2018 році відбулися вибори ще в дві об'єднані територіальні громади. Сьогодні ми відзначаємо народження Ладижинської громади, на днях ми відзначимо народження Метушківської об'єднаної територіальної громади, тобто реформа йде в дії. Хочу також зазначити, що на протязі останніх 3 років ті 6 сіл, які об'єдналися сьогодні в Ладижинську об'єднану громаду, значно покращували свої соціально-економічний розвиток. Працювали в напрямку і розвитку інфраструктури. І хочу зазначити, що тільки в одному населеному пункті Ладижинка на протязі 3 років було збудовано і відремонтовано доріг і тротуарів на загальну суму 9,5 мільйонів. Це дуже значний показник. Якщо казати про всі інші об'єкти, тільки в населеному пункті Ладижинка, а це і ремонт школи, і ремонт будинку культури, і освітлення, то сума, яку було затрачено на розвиток інфраструктури, це приблизно 7 мільйонів гривень. Тобто це тільки що стосується населеного пункту Ладижинка, який буде центром Ладижинської об'єднаної громади. Війшло 6 сіл. Якщо аналізувати теж по кожному селу, ми бачимо теж значні зміни в кращу сторону. Село Текуче. Зроблено ремонт доріг, перекриття будинку культури, ремонт ФАПу на загальну суму 1 600 000. В Городниці на 1 100 000 зроблено ремонт також доріг і тротуарів, ремонт перекриття даху адмінбудівлі, будинок культури. Село Колодисто на 200 тисяч гривень буквально зроблено теж в цьому 2018 році. Село Рижавка 660 тисяч теж витрачено коштів і на ремонт доріг, і на ремонт НВК, і ремонт ФАПу. Село Затишок 327 тисяч, теж витрачено коштів буквально за останній 18 рік. Тобто є база, з якої можна чітко стартувати. І я впевнений, що ці показники, які є на сьогоднішній день, вони будуть покращуватися, поліпшуватися. І за рахунок, в першу чергу, ці кошти пішли як з державного бюджету, так і з бюджету районного, і з обласного бюджету, і з бюджету сільських рад. Тобто, взагалі, якщо ми бачимо, що з різних джерел можна отримати непогані результати. Тому фундамент є. 6400 жителів, які об'єдналися зараз в громаду, вони чекають змін, і ці зміни повинні бути ефективні і кращі. Я впевнений, що у вас все вийде. Я впевнений, що ви покажете такі самі кращі результати. Я звертаюся як до вас, Сергій Васильович, так і до депутатів. Я впевнений, що буде плідна співпраця між районною державною адміністрацією, між громадами нашого Уманського району і не тільки Уманського району. Сергій Васильович, привітання,
бажаю всього самого найкращого. Загалом до порядку денного Ладижинської сільської ради увійшло майже 2 десятки питань. Так, таємним голосуванням було обрано Наталію Гандзюк секретарем Ладижинської сільської ради. Крім того, обранці утворили постійні депутатські комісії та визначилися із їх персональним складом і головами. Також депутати проголосували за структуру та чисельність апарату сільської ради та бюджетних установ, затвердили регламент ради, прийняли положення про старосту та поклали обов'язки старост на колишніх сільських голів до перших виборів старост. Далі депутати утворили виконавчий комітет у складі 7 осіб та визначили персональний склад. На завершення було прийнято ще низку важливих організаційних питань. Усі ці рішення стали початком роботи новоствореної Ладижинської ОТГ.